Владиславу Хаєцькому з Хмельниччини назавжди 21. Хлопець пішов захищати Україну добровольцями, загинув на Донеччині. Тепер в ліцеї, де навчався боєць, на його честь облаштували спортивний майданчик з тренажерами. Так вирішили батьки хлопця. Докладніше далі. А от дивіться, дивіться, яка посмішка. Всі такі серйозні, а ось його посмішка. І такі завжди, ось такі посмішка завжди була. На світлинах Владислав усміхнений і щасливий. Таким його назавжди запам'ятають рідні, друзі і вчителі Городоцького ліцею. Хлопець пішов на фронт добровольцем через тиждень після батька. І 3 березня приходить нам смс-ка, а в смс-ці написано, я зараз пам'ятаю. Ну, правда, що я Хаєцький? Я не рубаю. Я кажу, як ти? Ти Хаєцький 20 років. А він каже, я в старих часах на полігоні. Владислав із дитинства мав інвалідність і міг не йти до війська, але вважав своїм обов'язком захищати свою землю та найрідніших. Загинув воїн під Авдіївкою внаслідок мінометного обстрілу. І ми заходимо додому, де він лежить. Це мало бути на весілля, каравай, наречена. А це виявилося на похорон. Це було дуже важко. Вже понад рік у кімнаті Владислава куточок пам'яті. Тут особисті речі, форма і бронежилет, а ще фотографії. А це вже останні його фотографії. Це скріншот, він мені на телеграм дзвонив. А це дівчинка, його однокурсниця намалювала. От по цій фотографії. Вона малювала з крилами. Щодня батьки ходять на кладовище і вірять, що син Янгол охороняє їх з небес. Гроші, отримані від держави, вирішили витратити так, як певні хотів би сам Владислав. Придбали спортивні тренажери і встановили їх на території ліцею, де навчався син. Отримали кошти там для своїх потреб, для своєї сім'ї, для своєї родини, ну, щоб потратити на когось, на а й на благо навіть і школи там чи держави, то не всі так спроможні. Батьки Владислава впевнені, всі воїни, які боронять країну від ворога, заслуговують на звання героїв. Я хочу одного, я хочу, щоб його зробили героєм для всіх. І ці всі молоді, які є, щоб і всі вони були героями, а щоб вони, щоб їх бачили, щоб і знали. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.